Привіт, дорогі друзі! Останнім часом досить багато українців почали мені писати в приватні повідомлення. Сергію, яка ж буде відповідальність для тих чоловіків, які приїхали до 24 лютого за кордон, або ж після 24 лютого? Досить багато українців замовляють приватні консультації, і звісно ж, я їх консультую, попередньо вивчаючи це питання. У кого ж можна запитати, чи так це насправді, чи ні? В юристів, правда? І в ліцензованих юристів. Один із таких у мене також є, Тарас Юрист, я йому також передаю цю естафету, щоб він, друзі, увага, заспокоїв громадян, які планують повертатися в Україну. Є громадяни, які виїжджають офіційним шляхом за кордон, проте вони можуть їхати по шляху, по інвалідності, як супроводжуючи інваліда, людину з інвалідністю, перепрошую, або ж як супроводжуючи своїх родичів, які не є повнолітніми і так далі. Тобто є декілька категорій, які сьогодні мають можливість виїхати за кордон. Так от, друзі, повертаючись до найголовнішого, ви чули про штрафи? Від 600 тисяч і до 1000 з чимось гривень, якщо ви будете повертатися до України і не стали на військовий облік за кордоном, друзі. Чули про таке? Якщо так, то напишіть слово «плюс 550» в коментарях. А я вам зараз поясню, хто ж з вас, друзі, заплатить штраф при поверненні та хто отримає повістку при поверненні. І, звісно ж, відразу ж кримінальну відповідальність. Так от, друзі. Ще, користуючись нагодою, хочу зробити маленьку рекламу. Тому що в Малопольському воєводстві є команда фахівців Starman Documents, які допоможуть вам оформити карту побиту без жодних проблем. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео, контактуйтеся, і я це рекомендую. А тепер повертаємося, друзі. І так, якщо ми відкриємо Конституцію України, то всі ці штуки, які придумав наш зараз парламент, або ж взагалі, наша влада, то це все, друзі, є нісенітницею. І коли ви будете повертатися в Україну, якщо ви виїхали офіційним шляхом за кордон і не повернулися по шляху, або ж не повернулися з людиною, яку ви супроводжували як опікун, що ж вам за це буде? Відповідь, друзі, вас шокує. Тому що жодної відповідальності, ані адміністративної, ані кримінальної. Конституція це, друзі, не передбачає. Навіть без суду вам не мають права прикордонники, більше того, виписати будь-який штраф. Також, повертаючись до вручення повісток, друзі, на кордоні, хочу вам сказати, чи ви бачили хоча б одного прикордонника, одну хоча б повістку? Вони не мають права вручати повістки, тому про це також можете забути назавжди. І поділитися цією інформацією з усіма іншими. Щодо відповідальності, друзі, адміністративної чи кримінальної, так, вам можуть впарити, так, я використаю це слово, негативне, впарити штраф, адміністративну відповідальність, але знову ж таки, прикордонник не в змозі це виписати, адже згідно Конституції України, якщо він це зробить, то він порушить права громадянина України. Тому що кожен громадянин, якщо він повертається в Україну, Конституції України не передбачено жодної відповідальності. Якщо він хіба що виїхав в бусі, схований під якимись там цукерками, або ж в вантажівці, тобто виїхав він за кордон нелегально, і не було жодної відмітки про те, що він перетинав кордон, тобто його не внесли в базу, коли ви даєте свій закордонний паспорт на кордоні. Отож, друзі, я сподіваюся, чисто, що ви поділитеся цим відео, і ви зрозуміли конкретну відповідь щодо виїзду чоловіків за кордон та їх повернення. Що з жодної відповідальності не повинно, не передбачено законодавством України згідно тієї конституції, яка поки що існує. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати це відео. Очікуємо на таке ж саме відео від юриста, фахового юриста. Ну і звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал ще раз. Побачимося в наступному випуску.